17 травня у Міжнародний день музеїв в Свисі відкрили власний музейний простір, який відтепер працюватиме на базі селищного палацу культури, розповідає директорка Свиської публічної бібліотеки Людмила Шкарапута. Сьогодні нас відкрили музейний простір, який став не тільки оселею муз, а цілим простором, де можна навчатися, зустрічатися. У нас будуть проходити тут майстер-класи, будуть проходити різні зустрічі. І обов'язково будемо дарувати, я ж кажу, емоції наші на винос. Що це означає? Це означає те, що ми будемо дарувати частинку тепла, добра. За словами пані Людмили, експозицію музею збирали півроку. Тут представлено багато експонатів з різних сіл громади. Серед найціннішого – унікальні історичні знімки селища. Експонати збирали від мешканців, які були, скажімо так, з різних сіл, із Свиси. Багато експонатів, і ще не всі ми виставили. Багато фотографій Свиси, які передають той період, коли не думали про те, що буде війна, всі жили, радувалися життю, були перемоги, були злети і падіння, але ж ми жили. І це було в нашій історії. За словами першого заступника селищного голови Романа Лукаша, ремонт у музейному приміщенні робили власними силами. Селищна рада допомогла ентузіастам будівельними матеріалами. Сама ідея створення музейного простору у нас виникала вже давно. Але на той час не було тих людей, яких були такі, можна сказати, вогних очах, які втілили цю ідею. На сьогоднішній день ці люди є, які власними силами зробили даний музейний простір, в яких горять очі для створення цього діла, і які вболівають за свій край, за Свиську громаду. В даному просторі планується проведення заходів, які будуть наповнені Україною та всім українським. Ясничний сину, вирушиш дорогу, виростить з тобою, приспані тривоги, у хміні сверкання, мавки чорноброві, ждати твоєї ніжності й любові. Буду тебе кликати у сади зелені, хлопців чорночубих диво наречені. Можеш вибирати друзів і дружину, вибрати